Поскандалив з сусідкою і вистрибнув з вікна 6-го поверху. У Луцьку 31-річний чоловік хотів покінчити з життям. Інцидент трапився в одному з гуртожитків на бульварі Дружби народів. Сусіди кажуть, чоловік випиває і часто скандалить з матір'ю. Місяць, може, два назад, приблизно в такому терміні, очередний був в них скандал тут з мамою, то він їй кричав, я нап'юсь, я викинусь. У день трагедії чоловік розтрощив відро на спільній кухні та почав грюкати у двері сусідки. Та відчиняти відмовилась. Другий раз стукає знов, я перелякалась, дзвоню знову на 102, кажу, слухайте, він до мене в двері стукає. Я сама з трьома дітками, мені страшно вийти з кімнати на спільна кухня. І все, і затихло все. Я жду міліцію, мені вже сусідка дзвонить, бо сказали, що хтось викинувся з вікна. А на столі записки лишив. Прийде осінь, настане щастя і намальований хрест. Потерпілого швидкою забрали до Луцької міської клінічної лікарні. Чоловік при свідомості, але медики оцінюють стан пацієнта як тяжкий. Він у реанімації.